Два тренування пілатес на тиждень, дві скандинавські ходьби, три дня я бігаю і один йога. Понеділок зовсім вихідний. Своє життя кременчужанка Ніна не уявляє без спорту. Вона бере активну участь у різноманітних бігових заходах, бігає і взимку, і влітку, і вдень, і вночі. Цікаво, що жінка почала займатися спортом з 50 років. По секрету скажемо, що зараз їй 60 із невеликим хвостиком. Але язик не повертається назвати Ніну бабусею. Завдяки активному і здоровому способу життя вона відчуває себе юною. В 62 роки я почала бігати. Це мене спонукало, коли син почав займатися тріатлоном, і я потім подумала, ну як людина може видержати такі нагрузки. Думаю, дай я попробую. І от почала, ну це все можливо. Бігала я зразу починала десь з кілометра. От потім на другому тижні я наростила вже 2-2,5, а на четвертому тижні я вже бігала 4. І на другий місяць я вже от, ну, 5 кілометрів в мене було. Було в мене 4 полумарафона, а в тому році в 65 років марафон, 42 кілометри. Преодоліла себе. Останнім часом більшість кременчужан поважного віку активно займається скандинавською ходою. Це і корисна прогулянка, і активний спорт, в якому задіяні всі групи м'язів. Володимир і Ніна разом вже 60 років. Вони весь час проводять разом. І спорт відіграє важливу роль в їхньому житті. В нашому віці спорт і здоровий образ життя – найголовніше. Тому що нічого вже не залишається в житті. Двігатися. Вже так, нам по 80. Легенько вдома і головне – ось ця скандинавська ходьба дуже ефективна. Всі мишці. Работають мишці всі. Ми займаємося, щоб продовжити свою життя. Вже ми за 80 нам уже пройшло, а тепер єдинственне. Зараз ні піща не грає вже для нас значення. Вже таке ні. А тільки от ходимо в спорт. Не боліємо, во всякому випадку. От ходимо і не жалуємося. Живемо, все справляємося, себе обслужуємо, квартиру держимо в порядку. Але скандинавською ходою, як і будь-яким спортом, потрібно займатися правильно. Потрібно, ну, йти швидко. Не як люди обично, я бачу по парку, що ходять просто як прогулюючись. А темп, ну, у мене, допустимо, темп 9-8-50 темп, ну, таким темпом, швидким темпом. Права нога і ліва рука палка. І так же ж вона чередується. Раз, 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 раз. І потім вже ж швидше воно і пішло. Також сьогодні, у Міжнародний день здоров'я, Ніна звертається до всіх, хто поки що тільки думає, чи потрібно займатися спортом. Не треба думати, а треба почати. Хоч трішки, хоч чуть-чуть, як кажуть. Ну, хоч я своїм знайомим говорю, ну ви хоч почніть з 300 метрів, а потім потрошку. Ну і зарядка повинна бути обов'язкова, тому що, ну, нагрузка на мишці дужна. Навіть не треба задуматися, чи треба, чи не треба. Треба. Мій девіз по життю: якщо ти не піклуєшся про своє тіло, як ти збираєшся в ньому жити? Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.